Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Актуальна» і я, Артем Филипенко. 14 жовтня наша країна відзначатиме День захисника України. Відзначатиме в третій раз. Нагадаю, що це як державне свято, це було встановлено ще в 2014 році. І треба зазначити, що це не просто день, який прийшов на заміну колись традиційного 23 лютого, яке святкувалося як День захисника Вітчизни. Безумовно, є тут і певний розрив з радянською традицією, і є певний символізм, але це все ж таки не той день, який колись ми святкували як День чоловіків. Бо це день, це свято тих, хто безпосередньо брав участь у захисті нашої держави після початку російської агресії, тих, хто захищає державу сьогодні. І про те, як буде святкувати Одеса і Одещина це свято сьогодні, ми поговоримо з нашими гостями. З Сергієм Шестаковим, заступником голови громадської спілки учасників АТО Одещини. Доброго дня. Доброго дня. Та Віктором Пізенцалі, членом громадської організації «Побратими». Отже, перше ключове питання – і, мабуть, з чого би хотілося б почати, це те, що сьогодні заплановано, які плани у громадської спілки, у об'єднання учасників АТО стосовно святкування відзначення Дня захисника України. Мабуть, з мене і почнемо, кажуть. Давайте. Ну, перше, як ви казали, що це державне свято. Ну, і, як кажуть, з нашого боку, з боку учасників АТО, було запропоновано ряд пропозицій, як до органів місцевого самоврядування, так і до державної адміністрації про відзначення цього свята. Пов'язано це з тим, що ми якби вважаємо, що дане свято, ну, деякі сили хочуть перетворити на обичний, як кажуть, святковий день. Все. Ну, вихідний. Вихідний, так. Да. Буде очередний вихідний і все. Тому у нас і виникло ряд пропозицій. Ну, почнемо, як говорять, з місцевого самоврядування. Ну, по-перше, ми звернулися до міської влади, нас там підтримали. І з рядом пропозицій. Ну, які ми можемо пропозиції? Ми ж не влада. І грошей, як ми громадська спілка, як кажуть, у нас небагато. Но своїми діями ми можемо самі запропонувати щось. По-перше, це зустрічі в школах, які для того, щоб наші діти знали, що відбувається, як кажуть, де і що відбувається в цей час, як на фронті, так і тут у нас є дуже багато хлопців, які зараз повернулися, ну тільки зараз повернулися, є ті, які починали ще в 2014 році в добровольчих батальйонах. Тому от це перше. По-друге, якісь заходи совмісні. Наприклад, у нас була пропозиція організувати круглі столи з висвітленням проблемних питань, які зараз існують у нас в суспільстві. І взагалі ми це пропонували, як би зробити свято, яке об'єднує всі патріотичні сили. Ми такі, з такими ж пропозиціями звернулися до самооборони, до Ради безпеки, до деяких хлопців наші розмовляли з деякими афганцями. Чому? Тому що захисник України, це ти потрібно розуміти, це нашої батьківщини, як кажуть, держави. Всі, хто вважають, що це якісь свято таке маленьке, то я, на мій погляд, вони дуже помиляються. Наше звернення було і до ОДА. Але, на жаль, я можу так сказати. На сьогодні ми ніякої відповіді не отримали. Якщо від міста до від міста ми отримали відповідь, нас запросили, зробили якусь групу, поспілкувалися, що ми пропонували, і вже навіть зараз нам надали як проєкт розпорядження по святкуванню Дня захисника України. То, на жаль, державна адміністрація, я не розумію чому, на наше звернення ніяких нічого не зробила, хоча всі знають, що державне свята – це прерогатива відзначення державної влади, тобто нашої державної адміністрації. У мене складається таке враження, що вони взагалі якось так, ну, будемо казати, повернулися ті, хто до 2014 року, і от для них от свято 23 февраля, а День захисника України, ну, це щось таке. От на мій такий погляд. Що можу ще сказати?
По-перше, хотілося б від влади, чому ми зверталися до влади, щоб вони були якби об'єднані консолідуючою силою всіх тих, хто хоче захищати, ну як, не тільки хоче захищати, а захищає нашу батьківщину. Для чого? Ми всі хочемо, як кажуть, жити в достатку. Для цього потрібно, щоб держава у нас була сильна. А як вона буде сильна, якщо її постійно розділяють? Тобто складається таке враження, що влада зараз займається якимось піаром та, будемо казати, підготовкою до наступних виборів. Ну, от не чому. Без цього, мабуть. А для чого, що потрібно? Розділяй та властвуй. Тобто, якісь по мові переходить, ну, от, я можу так сказати, по язику. Для тих, хто не розуміє, можу одразу сказати. По язику нас ділять, розказують, говорять, от ти-то. Можемо спілкуватися на українській, а можемо розмовляти і на русській. Яка різниця? У мене в підрозділеннях були ребята, які були з різної національності, і все. У нас є одна ціль. Це яка? Єдина сильна Україна. Все. І в цьому повинна була бути прерогатива влади. Тому ми, наша спілка, і обращалась. Посмотримо, як це пройде. Чому? Тому що ми до всіх звернулися. Мені, як нас починають говорити, от ви там предлагаєте. Хочуть вони собі корону нацепити, пускай нацепять. Головна задача, щоб об'єднати всі сили, а не таким образом нас поссорить, разъединить и дальше свои дела вертеть. Вот такая вот у нас было предложение. Как бы, ну, кстати, в этом контексте хотел бы и задать, опять же, вам вопрос, потом мы перейдем к некоторым более детальным вещам. Но не кажется ли вам, скажем, вот сейчас у нас очень много организаций, да, участников АТО, ну, там, я не знаю, там счет уже, наверное, идет, уже там перевалил за десяток, в принципе, насколько я знаю, есть и там и территориальные, есть и там по подразделениям. Не за десяток, уже за 40. За 40. Даже у нас в Одесской области уже за 40 перевалило. Вот, и это первый момент. Второе, это то, что есть, как бы, угроза, вернее, это уже не угроза, это уже реализовавшаяся, к сожалению, угроза того, что большинство этих организаций так или иначе будут разобраны, вы упомянули предшествующие по выборы. По политическим силам. По политическим силам, да, и оно уже происходит, к сожалению, потому что кто-то там, не знаю, кто-то поддерживает там ту же самую городскую власть, кто-то выступает против, кто-то поддерживает Саакашвили, кто-то поддерживает Порошенко, кто-то поддерживает... И мы сейчас видим, что вместо того, как бы вот этого единства, да, некого такого единого братства... Консолидация, как в 2014 году, да. Да, вот в 2014 все как-то были едины, да, движимые цели, а сейчас, наоборот, происходит как бы... когда ситуация, когда, наверное, один атошник бросает лицо другому, обвинение в том, что там, не знаю, там он там продался там власти, там, не знаю, там конкретному политическому лидеру, еще кому-то. Тут просто как бы как для меня лично, как для гражданина, как с этим, наверное, как к этому относятся, во-первых, ну, вы все-таки общаетесь постоянно. И как с этим, наверное, не знаю, бороться как-то или как-то все-таки преодолевать этот раскол? Ну, я могу так сказать. Вот первое, даже вот на сегодняшний день. Вот смотрите. Обращение, я же недаром затронул державную администрацию. Почему? Потому что многие начинают рассказывать. Ну вот как? Мы обращаемся и в ту власть, будем говорить, и городскую местную, и в другую. Да, у нас большая часть нашей организации, это общественные организации, городские. Ну, мы территориально так расположены, как у нас могут быть. Но у нас есть, вот лично даже в нашей организации, там Великомихайловские есть, Беляевские есть, ну, имеется в виду организации. То есть мы не представляем себя только город. Южная организация тоже находится. У меня, лично у меня, я, может быть, ошибаюсь, складывается такое впечатление, что некоторые сидящие у власти, вот в частности, берем областная державная администрация, они поддерживают одну часть, городская власть работает, поддерживает другую часть. С какой этой целью, не знаю, но у меня иногда складывается впечатление, что сидит высокий кукловод, который говорит, для того, чтобы эти все не объединились, патриоты в одну, и тогда начнут давать всем разгильдяям, казнокрадам и всем остальным по одному месту. Что сделать лучше? Как бы немножко их стравливать. Вот этих, этих, вот этих. Поэтому вполне возможно, что и такой вариант. Что же касается насчет патриотов, никто же не говорит, что мы люди должны быть все одинаковые и как в армии ходить все строем. Смысл заключается в следующем. У каждого из нас есть свои понимания, амбиции, теории, как говорят. Но есть одно единое и целое. Это наше государство. Я всегда привожу пример, говорю, для своих даже ребят, всегда говорю, ну вот смотрите, какое объединяющее даже для всех, вот для всех патриотических организаций, даже пускай какого-то толка, вот у наших, да хотя бы вопрос пенсии старикам. Да, это может быть политически, но вы же сами потом будете пенсионерами.
Понимаете? Ну, это что? Какое имеет разница вот для меня, например, что это те, которые поддерживают Саакашвили, или те, которые поддерживают Руханова, или те, которые поддерживают Порошенко, или еще кого-то? Вопрос один нашего отношения к этому вопросу. Мы все хотим, чтобы наши, будем говорить, отцы, деды жили плохо. Нет. Так вот, по таким вопросам нам надо объединяться в одном направлении. А все остальное, хочешь ты с белочками заниматься, занимайся белочками. Хочешь собачек выгуливать, выгуливай собачек. Хочешь рассказывать, что у тебя политический такой, да. Есть что-то общее. И я поэтому всегда всех призываю, общественников, говорю, давайте сделаем, вот есть такой девиз, як кажуть у нас на Украине, Украина понад усе. Для мене цей девиз, як кажуть, ну, звучит не тільки однозначно, а так, как воно є. Я в 2014 році тому і пішов добровольцем, тому що є таке поняття. Україна понад усе. І дуже багато таких людей було. Ви зрозумієте. От такий девіз. Ще можна до цього додати, це як релігія. В церкви у нас хто ходить? Тільки комуністи, тільки соціалісти, тільки вори чи тільки чиновники? Всі. І коли ми звертаємося по поняттю віра, більшість всі думають однаково. Так? Ну... Церкви, я можу тільки сказати, що церкви... Ні, там, це вже особисто у кожного думка. Там, я теж є свої розколи. Я кажу не про церкву. Церква – це організм. Я кажу про віру. Про віру, так. Да. Про віру. От, але тепер хотів би повернутися трошки от до питання, з якого ми там почали. Да. І я думаю, що День захисника України, ми сьогодні будемо, якраз і тема наша, якраз підготовка до Дня святкування Дня захисника України. Але в мене питання до Віктора Пізенцалі. Якраз цьому я вже хотів би. Моя особиста думка, що 14 жовтня, ну от це безумовно свято, важливе свято, але це лише один день на рік, да, який ми там відзначаємо. Але дуже важливо, як на мій погляд, мати можливість, ну хіба що не щодня нагадувати про тих людей, які і віддали своє життя, і віддали своє здоров'я під час бойових дій, і, мабуть, готувати і нове покоління, тому що без цього ми ніколи. От якраз питання військово-патріотичного виховання, ну, в першу чергу, молоді, зрозуміло, що це люди, які вступають в життя. Оце питання, яким чином от вирішують і нинішні військові, і члени організації громадської спілки, громадського об'єднання? Доброго дня. Ну, по-перше, хочу чуть про себе, щоб було. Я навесні 14-го року, на початку агресії Російської Федерації, пішов так і мій побратим в добровольчий батальйон, 18-й батальйон територіальної оборони. Потім він був перейменований 18-й, де окремий мотопіхотний батальйон. Закінчив, скажімо, службу по мобілізації в липні 15-го року. І своє покликання тоді, коли я демобілізувався, я чітко для себе зрозумів, що потрібно далі оцей крок, який ми зробили вперед, в плані показало всьому світу, що українці можуть бути об'єднані навколо якоїсь ідеї, навколо своєї батьківщини. Я прийняв свідоме рішення, я продовжив службу за контрактом. На даний час я проходжу військову службу в військовій академії міста Одеси. Скажу відверто, військова служба і Збройні Сили настільки системно зараз реформуються, зараз, що прийняті багато найважливіших документів, що стосуються національно-патріотичного або військово-патріотичного виховання молоді. Що стосується академії, розумієте, скажімо, особовий склад академії – це різношерстний. Це і курсанти, які молоді, які закінчили вони не про, школу, вони не проходили того досвіду, який пройшли ми, і курсанти, які вже були в зоні антитерористичної операції. Ми 14 жовтня – це одне свято для всіх. Ми плануємо, і в академії так заведено, що всі заходи, які стосуються національно-патріотичного виховання, вони плануються на рік, учбовий рік. Тому це не обмежиться тільки одним 14 жовтня, це взагалі просто святкуємо і з привітаннями, і з згадуванням тих ребят, які полягли на сході України. Це, скажу так, от одним із заходів, це в 15-му році
після того, як прийшов зона АТО, я на базі 9-ї гімназії міста Одеси відкрив невеличкий музей, присвячений антитерористичній операції. Постійно наші курсанти разом з іншими офіцерами ходять в школи району. Створена програма, певна, кожен факультет, кожна якась структурний підрозділ академії закріплений за навчальними закладами, не тільки школами, а й профтехучилищами, і вищими навчальними закладами. Проводяться і семінари, і лекції на базі академії, проводяться декілька разів в місяць, це екскурсії по кафедрам, по військовим, скажімо, структурним підрозділом, де ми розказуємо про той сучасний рівень, на якому знаходяться Збройні Сили. На це дуже уважно приділяється, дуже важливо приділяється увага, тому що, як показав досвід, на жаль, людей розділяє невідомість. Вони часто задають питання, для віщо ви там були, для чого ви воювали. Це не тільки люди, які щиро вірять, щиро люблять Україну, але ті, які десь і, може, душі хочуть повернути минуле. Тому ми намагаємося показати, що ми на певному кроці, ми зробили правильно, і не все нове дається так швидко, як хотілося. Треба йти своїм кроком, і я сподіваюся, що прийде ще 2-3-4 роки, і свідомість уже молодого покоління, скажу так, це десь 10-11 клас, профтехучилища, вже буде спрямована сугубо на українське патріотичне, свідомість буде українська патріотична. Ну, у мене питання до вас ще в якому контексті. Безумовно, патріотичне виховання, але це важливий момент. А от мені цікаво, чи вивчається сьогодні вже в академії досвід бойових дій, які відбулися на Сході? Бо, наскільки я пам'ятаю, раніше там робився акцент переважно там на досвід Другої світової війни, і про це визначали. Сьогоднішня війна, вона теж дала певний досвід і прорахунки, і позитивні якісь там моменти, приклади бойових дій. Чи вивчається сьогодні оцей військовий досвід, який був здобутий, на жаль, ціною крові під час цієї війни? Звичайно, досвід, який набутий на полях битв на Сході, він перейнятий і в повній мірі зараз втілюється в академії. Це і стосується і викладачів, і стосується офіцерів, які безпосередньо працюють з курсантами. Майже, скажу так, 70-80% особового складу офіцерів, які працюють безпосередньо з курсантами, це офіцери, які пройшли бойові дії на Сході держави, які мають певний бойовий досвід в сучасних умовах ведення бойових дій. Постійні здійснюються виїзди туди, і викладачів, і офіцери проходять, іде ротація. Ті, які по певним причинам не змогли прийняти участь в бойових діях і в антитерористичній операції, допомогти будь-яким чином нашим Збройним силам, вони щодня, щомісяця виїжджають в зону АТО і набувають цей досвід. Цей досвід передається. І це дуже приємно, коли ставку роблять на не на минуле, хоча це теж треба к этому звикати, а ставку роблять безпосередньо на людях, які на своїй спині ощутили, сприйняли оці бойові дії на Сході держави. До речі, в мене питання до Сергія Шостакова якраз. От, можливо, певним чином воно буде дещо політичне навіть, там трошки. Хоча це свято само по собі, воно є політичним. Це політичним кроком важливим. От питання такого плану. Дуже багато сьогодні, війна продовжується, на жаль, і продовжують гинути люди, але війна набула такого позиційного характеру, тобто там немає активних бойових дій, там наступу
чи там іде таке, як це називається сьогодні, да, низької рівня інтенсивності. Да? При цьому основний акцент робиться на політичному врегулюванні. Дуже, ну, ми знаємо про ці нормандські формати, мінські переговори. Зараз готується новий законопроект. Да, чули, у всякому разі. І ми знаємо, що певні політичні сили, ну, хіба що не відстоюють такий принцип, да, там, мир за будь-яку ціну, що, мовляв, ну, достатньо жертв, давайте припинимо це, хочуть вони там якоїсь там автономії, давайте дамо їм автономію, давайте там забудемо про Крим, давайте забудемо про там тисячі загиблих. От як до цього ставляться в середовищі тих людей, які, власне, стали на захист батьківщини в 2014 році, причому добровільно, за власним покликом, чи, можливо, навіть за мобілізацію, але пройшли у цю школу. Бо їх думка, я так думаю, наскільки я пам'ятаю, у нас близько 200 тисяч, да, чи більше, більше 200 тисяч пройшло через зону антитерористичну. Формально це порівняно, там, скажімо, з чисельністю населення, це такий невеличкий відсоток людей, але і воно навіть і не чіпляє кожну сім'ю. Але кінець 200 тисяч, якщо зібрати, як то, так мовити, разом, це досить таки потужна сила. От як все ж таки ставляться от до всіх цих планів, до всіх цих закликів, нібито там, типу, ми за мир, ми за дружбу, давайте дружити обратно з Росією і таке інше. Ну, щодо відношення до цього, погано відносимось. Чому? Навіщо тоді починали все? Я завжди кажу, говорю, перемога, коли кажуть, ну от ми хочемо миру, я завжди кажу так, мир – це добре, всі хочуть. Особливо військові, ті, хто знають, що це таке, коли втрачаєш друзів, рідних і все інше. Говорю, це я розумію. Але я завжди даю, якою ціною? Продати державу? То не для цього ми йшли в 2014 році до добровольчих батальйонів. Тому, ну, відносимося до таких закликів, будемо кажуть, погано у нас таке відчуття. Щодо бойових дій, як кажете, ви, низької інтенсивності. Вибачте, але зараз, на мій погляд, і з багатьма людьми я з ким розмовляв, зараз російська держава перейшла на інший рівень. От якраз ми от, со своїми побратимами чому і кажемо. Це, будемо говорити, умственний, політичний, или будемо говорити, психологічний рівень. Є праздник, треба його свести на нет. Через своїх тих людей, які в 2014 году кричали «Росія, да здравствуй, прийде сюди», вони тепер будуть все робити, втаптувати, щоб цей праздник не звучав громко. Проїздять якісь інші мероприятия. Тобто, це, будемо говорити, внутрішній саботаж. В старі времена це говорили саботаж. Він, вроді би, ні к чому не обов'язує. Чоловік не напрямую воює. Він просто где-то забув бумажку вовремя підписати, где-то вовремя подати. А в целом все люди смотрят и говорят, за что мы воевали в 14-м? Все то же самое, ничего не меняется. Так вот, я не удивлюсь, если когда-то, может быть, накопают наши органы и все остальное, что под это Россия выделяет огромные деньги, чтобы вот на каждых местах вот это творилось. Поэтому и тема, когда рассказывают про войну, надо ее закончить, все остальное, я всегда говорю, за счет чего? За счет продажи интересов Украины. То есть отдать Крым, отдать Донбасс. Завтра они точно так же заводят в Харьковскую область, в Одесскую, потом отдать Одессу, потом отдать это. Нет. Я думаю, что это неправильно. За свое надо бороться. Я в таких случаях всегда говорю, что если перестанет существовать государство, это еще не означает, что все здесь живущие люди станут с первым сортом, которых будут все считать. А не уверены, что вы будете как папуасы жить. Вот в чем дело. У нас часть бизнесменов, я понимаю, я всегда говорю, что, ну, может быть, моя лично такая вот точка зрения, кто у нас на этом свете, будем говорить, самый интернациональный? Это самые богатые и воры. Почему? Если что-то случится, одни берут мешки, убегают, если что-то случится, те идут дальше в тыл и грабят дальше. Понимаете? Останутся простые люди, такие, как вы, я, он, Виталий, все остальные. Тем, которым бежать некуда, у которых здесь папы, мамы, дети, и которых не ждут ни где-то там за границей. Поэтому хочем мы, не хочем, мы должны отстаивать интересы своего государства. И не просто отстаивать, а делать его сильным. Вот такая у меня мысль по поводу, нужна ли война дальше или не нужна. Война не нужна дальше, нужна победа. Согласен, далеко мы полностью согласен с вашим мнением, но... Знову ж таки, я там, ну, згадаю те, що і колись говорив, і сам
скажімо, ідеї, те, що до чого нас, можливо, і ведуть інколи, коли експерти, коли кажуть, що, на жаль, ця війна надовго. Ну, ми можемо згадати Ізраїль, який в оточенні ворожих для них держав існує, ну, фактично вже там кілька десятиліть, і постійно воюючи, маючи постійну армію, і тим не менше створивши при цьому квітнучу економіку, сильну, потужну. В принципі, цей приклад, приклад Ізраїля нам дуже часто наводять, як те, як можна виживати в умовах війни. Але ця війна, на жаль, ну, вона дійсно надовго, і, як кажуть, що вона не завершиться там парадом перемоги на площі, там де-нібудь на Червоній площі. Вона просто, ми якось помітимо, що від нас просто відійшли, нас перестали турбувати по великому рахунку. Ну, маю на увазі, звісно, це відновлення територіальної цілісності, це відновлення контролю над державним кордоном, в тому числі оце ділянки Донецький, Луганський. Це дуже важливі моменти. І виведення російських військ кінець кінцем з Криму. Які, про Крим не потрібно забувати. Не потрібно, тому що ми пам'ятаємо, що в 2017 році мало бути в цьому році, да, бути закінчується дія угоди щодо перебування Чорноморського флоту. Так. І, на жаль, оці так звані харківські угоди, за якими ми ще продовжили на певний термін, вони то і були першим кроком, так, як ви кажете, там, зради держави, як такої. За маленьку, там, за невеличку знижку в газі. Как бы чего не вийшло, да. Ми будемо так, тихонечко, как бы чего не вийшло, как бы хто-то не обиделся. Вот, вот и получилось. Вот. Маємо, що маємо. Яка. Вот. Але ми от згадали, що кругли, ви згадували про круглі столи, які хотіли говорити. От мене якраз цікаво, яке коло питань можна було б говорити. Чому? Тому що, ну, я, як на мене, є там багаторівнєва. Тому що є проблеми безпосередньо соціального захисту тих людей, які воювали. Да? Є питання, знову ж таки, виховання. Є питання, знаєте, того ж самого політичного вирішення конфлікту. І, знову ж таки, є своя позиція і у учасників АТО стосовно нього. От такі кола питання хотіли б винести от приблизно там на круглий стіл. А я, можливо, з свого боку навіть і десь якусь там пропозицію і допомогу в цьому контексті міг би надати. Наприклад, одне із питань, як кажуть, я ж вам казав, говорю, що війна десь в якесь русло, говорю, не в політичне, будемо говорити, інформаційне, все інше. Тому одне із питань, яке от у нас дуже часто виникає, це патріотичне виховання. Вибачте, а 25 років в державі займались патріотичним вихованням. А коли в 14 рік прийшов, так же, як і Збройні сили, почали писати рапорта, що я не можу служити, у когось хвоста, у когось лапа відвалюється, ви зрозумієте. Потім, коли запитуєш людей, я ж пам'ятаю, як формувався наш добровольчий батальйон, ви що, вважаєте, що така черга була, що ого-го? Ну, я приблизно знаю, що, вибачте, там ні. Не було. А це є патріотичне виховання. А у мене тоді виникає питання, скільки у нас було патріотичним, хто займається? І козаки різні, і афганці, і ветерани, всі займалися. Зараз атошники займаються, всі. Гроші держава виділяє. І що на ці гроші зроблено було? То, що коли потрібно було державу захищати, нікого нема. Якщо б були б, то у нас би не виникало питання ні з мобілізацією, ні з добровольчими батальйонами, зрозумієте? Тому я і кажу, говорю, от, от, багато про що можна розмовляти за цим напрямком. Багато. Ви зрозумієте. По-друге, от військові, вони, от, ну, от як Віктор каже, говорить, що у них там вирішується все, це добре. А якщо затронуть таке питання, а кожен із бійців готов бачити, як він вбиває людину? Ну, це психологічно, це важкий момент. Я кажу важко, чому? Тому що в 2014 році так запинали колони. Виходить жіночка якимось з дитиною і каже, ні, ви десь не проїдете. І будемо казати, як казали там по-російськи, просрали державу. Зрозуміли? А це теж потрібно на себе взяти обов'язок. У нас запитання от в Криму. Кожний боєць, який стояв на складах, на все інше, у нього згідно статуту було написано, що він повинен відкривати вогонь, якщо хтось захоплює. Скільки поклали там росіян, зелених чоловічків? Ноль. Тому я і кажу, говорю, і це ви вважаєте, що зараз воно вирішено? Ні, я дуже багато розмовляю з хлопцями, ну не вирішено. На цьому питанні. Це потрібно. Це робити. Це державна повинна бути система, до якої повинні залучатися, і якраз і ми, ті, хто пройшов це. Зрозумієте? Тому ми, можливо,
як кажуть, і об'єднуємося в якісь громадські організації, все. Є людина, якої нічого не потрібно. От їй дадуть, як кажуть, соціальні пільги і все. А у іншій, от на мій погляд, от я даю, ми не хочемо в другий раз, коли почнеться, от зараз почнеться, знову десь, тільки тільки в Харкові, або у нас тут на Придністрові, і знову, хлопці, хто піде, опять нікого нема. Ну, я можу сказати, що є вже зараз оперативний резерв першої черги. Там, які от, наприклад, у мене в мобілізаційному приписі є чітко там протягом 6 годин я маю з'явитися на... Я розумію. А ви вважаєте, що з того оперативного резерву не знайдуться ті, хто буде казати, що він нічого? Мабуть, знайдуться. Ну і потім у мене така ще думка, можливо, вона особлива, що от кожна людина, і от я свого сина виховую, ви свого, особливо ті, хто стали саме на захист, от у нас є такий наш побратим Вішнєвський. У нього син на 32-му, ну, 80-ки служив. От батька, афганець, пішов потім добровольчий батальйон. Сина виховував таким чином, що він теж саме капітан, не пам'ятаю, по-моєму, Збройних сил, капітан. Поранення отримав там і все інше. Теж пішов воювати. Тому я кажу, говорю, вони як, дуже багато вважають, що зараз повоювали ми, потім пійдуть наші діти. А вони як гуляли, так і будуть далі гуляти. Тому повинна держава щось робити. В державі. Я не кажу, що повинна так всіх подряд хапати і до стінки. Якщо не пішов, то значить до стінки. Ні. Ну, держава повинна виховувати людину. Школа, дитячий садик. А нас, вже громадськість, як би залучати до цього процесу? Відповідальна, в першу чергу, це держава. Тому я кажу, говорю, круглий столов можна зробити багато. Навіть от за цим напрямком. Ну, я не кажу ще про напрямки, які соціального, побутові для атошників. А то комусь дали землю, а іншому кажуть, нема. Комусь дали якісь пільги, а іншому кажуть, нема. Тобто, ну, розділяй власне, ну, кажуть. Так. Тому нас це цікавить теж саме. От, до речі, хотів, можливо, кожен з вас, от ви торкнулися цієї теми, от як сьогодні дійсно відбувається от, соціальний захист учасників АТО? Бо свого часу було дуже багато зламаних списів навколо цієї теми, і відповідним чином от, цікаво, що сьогодні, як сьогодні ситуація з соціальним захистом, як сьогодні це питання, знову ж таки, чи вирішується питання землі, чи вирішується питання там оздоровлення там, і багато-багато іншого, там, виплати всього, і, ну, коротше, всього, що згідно з новим, згідно з чинним законодавством. Згідно того, що запропонувала держава, як вона виконує свої пропозиції. От якраз от важливо, що ви можете сказати? Як для військових це? Соціальні пільги – це сугубо індивідуальна якась така картина, бо кожна особистість, да, кожен військовослужбовець або ветеран АТО, він має певні якісь соціальні проблеми. Хтось потребує їх вирішення, хтось не потребує. Якщо загалом казати, то вирішення надання земельних ділянок дуже важко йде, дуже важко йде. Намагання, скажімо так, дати ту землю, ну, на яку, мабуть, би нормальна, адекватна людина не подивилася. Але є випадки, багато випадків, коли дають лише би дати, щоб тільки атошник, скажімо, ну, закрив рота, да, не скаржився. Оце така проблема. Що Я хотів додати зараз по землі. У нас є в нашій організації, спілки, є громадська організація «Велике серце». Так там хлопці отримали ділянку під високовольтними лініями. От у нас зараз виникає питання взяти голову обласної державної адміністрації, голову кадастру і показати, як там все робити. Ну, ви зрозумієте, що якщо казати, що ви щось надаєте, так що, візьміть то, що нам не гош. Ну, говорю, от є такі, от, ну, тому ми і кажемо, говорю, що виникають. Як би дали, тільки нічого не зробишся. Іншим дають болота. Кажуть, говорить, от тримай, і щось роби. Тому я і кажу. Так що виникає. Що стосується інших пільг, в принципі, на власному досвіді я можу сказати, що майже всі пільги основні, скажімо так, не беручи там земельну ділянку, там зубопротезування, оздоровлення, психологічна реабілітація, допомога членам сім'ї,
там оздоровчі табори, все, що там безкоштовний проїзд, там то-то-то, це все виконується, навіть в такому цікавому місті, як в місті Одеса. Ну да. Я ж говорю, основна проблема це виникає, це земельні питання і питання, звичайно, знаходження місця під сонцем, тобто роботи. Важко, сам стикався в 15-му році в період, коли от між укладанням контракту певний період повинен пройти і збиранням документів, то треба було працювати десь. То стикнувся з тим, що куди б не приходив, ну, все ж таки знайшов роботу, але коли не приходив, один казав, та зачем він потрібен мені, ти завтра тебе заберуть. А, я тебе не візьму по політичним мотивам. Я не знаю, за чим ти воював, я взагалі там інший. Ну, такі, а це якщо тебе заберуть, значить я повинен тебе буду платити чисту зарплату, ще ти будеш получати. Чисто економічні такі сугубо особистісні моменти. А що стосується медичного там обслуговування, протезування, я ж говорю, оздоровче, я не стикнувся з такими проблемами, таких проблем не існує. Хто хоче, звичайно, соціальні служби, вони настільки зараз, скажімо так, розформовані, мало соціальних працівників, які колись там був закріплений, там, як в населених пунктах району, за певним районом, він ходив по кожному дому і казав, списки є, люди дзвонять, цікавляться, потрібно, не потрібно, ти сам для себе вибираєш. Вони можуть позвонити, от є путівка в оздоровчий якийсь заклад. Ну, ти працюєш, або я не можу поїхати, але вони, ну, звертаються. Я таких проблем серед своїх побратимів я не чув. От я ж говорю, звичайно, що це земельні проблеми і проблеми, пов'язані з роботою, працевлаштуванням. Ну, до речі, я якраз в контексті порівняння, це от важливо, от відносини з владою. Чи ви ведете якусь там, це до Сергія, можливо, щось такого, чи ведете ви якісь для себе, робите аналіз, з якою владою, в яких районах, в яких містах легше чи складніше, чи взагалі хтось щось інколи буває, так що є, мабуть, і такі випадки, коли взагалі влада нічого, на жаль, не робить для підтримки атошників. Ведеться така от якась поблизно? Ну, будемо казати, що ведеться. Я не кажу, що ми охоплюємо всю Одесу. Ми колись пропонували зробити при ОДА раду. Ну, на жаль, я кажу опять. ОДА нічого не хоче. От ми зрозуміли. Ну, як совет з ветеранів АТО за всю область. Із тих районів, які у нас приєдналися до нас, теж так. Є райони, які кажуть, що ми з владою працюємо дуже добре, нас розуміють, все. Потрібна земля, ну, вирішують, потрібна соціальна та які, наприклад, там, що можете? Ну, у нас таке ми отримали, по-моєму, казав. Не знаю, Ширяївський район дуже, він такий, от, я пам'ятаю, 14-й рік, дуже гарні люди, які найперші, хто допомагав нашому батальйону, Ширяївський район, Ананівський район, Ананівський район, Комінтернівський район. Із таких от... Ну, із тих організацій, з якими ми працюємо, вони дають добрий відгук про цю владу. Мої спілкування з хлопцями, це проблематичне, скажімо, ну проблематичне, щоб всі сприймали, це не те, що... Однозначно, це не так. Скажімо, це Подільський район. Це складно з ним? Ой, дуже складно там, дуже спілкуватися атошникам, дуже складно. Балтський район, чуть поменші. І ну, от це такі два райони, там, де, ну так, складно, не дуже нас сприймають, скажімо так. Ну, до речі, знову ж таки, от в мене нема статистики, і, мабуть, було би цікаво теж знати, скільки взагалі у нас з кожного там району чи населеного пункту, скільки у нас є, там, де більше, де менше. Бо це теж важливий момент, тому що є, ну, знаєте, що є і певні проблеми, там, скажімо, на південних районах Одеської області, коли там, ну, намагалися неодноразово у нас розбурхувати ці всякі різного роду проросійські організації, була спроба створення там Народної ради Бессарабії, було розрахунок на те, що що це нелояльні до нібито нелояльні до держави люди. Хоча там, наскільки я знаю, то з тих районів теж достатньо людей і воювало, і мають статуси відповідні.
Але от які, з яких районів все ж таки більше, які ну, там є якісь... Я б хотів, як би казати, говорю, ми за всю область не можемо охопити. Я ж кажу, говорю, є, до нас як звертаються, от наші є організації, які кажуть, з нами співпрацюють. У нас є меморандуми з деякими організаціями, вони співпрацюють. І ми коли запитуємо, як, що, вони говорять, вирішується, десь трошки погано. Але от такого, от я говорю, з наших там районів є, ну, які кажуть, там, де потрібно вирішувати, ми вирішуємо. Самі звертаємося до влади, все інше. Тобто, такого от, я не можу казати вам за всю область. Чому я кажу, говорю, ми пропонували зробити совет з всієї області. Ми взагалі завжди пропонуємо, для того, щоб якісь була інформація і все інше. Я не можу охопити, наприклад, всю область. Ви зрозумієте. В телефонному режимі це потрібно ще їхати і розбиратися. Чому? Тому що в нас атошники теж є різні. Я от з одним розмовляв, він каже, я говорю, та от землю не дають, я говорю, а чому? Говорю, та от отримав дозвіл на розробку документу. Я говорю, ну так що? Так я його гвоздьом прибив до стіни і все. А що я буду робити? Тобто є люди, які навіть їм дають, але вони вважають, що їм повинні, знаєте, отак, покласти дарственною. Під ключик. Да. А є хлопці, де існує проблеми, вони вирішують. Тому тут дуже важко зараз отак визначитися і сказати от, по полкам. Для цього потрібно зробити аналіз всій області. Це ми пропонували зробити через ОДА. Але такого комплексного нема. Комплексного нема. Я не знаю, можливо, в ОДА якийсь свій комплексний аналіз, але у нас нема. Ну, ми ж кажемо, ми ж громадська організація. Я не знаю, чи існує зараз оборонний відділ, ну, має існувати. Існує. Да? Ну, частково це ж не тільки соціальне питання, це ж питання мобілізаційної готовності. Це так. Ж не будемо забувати, що більшість тих людей, які прийшли АТО, сьогодні є, то, як я вже згадував, мобілізаційним резервом. Да. От, нас тут вже трошки наближаємося до кінця, от якось так швидко пролетів час, от, але ну, одне питання, так, ну, можливо, десь і пунктирам, чи готові, чи може якось є власне бачення того, щоб у цьому процесі і патріотичного виховання тих же самих, можливо, і курсантів, і молоді, є у нас достатня кількість так би, людей, і, там, не знаю, там, істориків, там, політологів, кого завгодно, людей, які готові, можливо, і читати якісь, там, не знаю, чи там, прочитати якусь лекцію. Там. Ну, для людини один раз там, зробити це, не знаю, там, раз на півроку чи раз на місяць, це, думаю, не складно. От якимось чином вибудовуються якісь відносини з, не знаю, з науковими організаціями, з громадськими, та, можливо, теж знову ж таки згадаємо тих же самих волонтерів, які свого часу дійсно підставили серйозне плече. Ну, таке от коротко, як ви на це дивитесь? На це ми дивимося добре, я кажу. Чому? Тому що працювати потрібно з молоддю. Ви кажете, з інститутами, все інше. Молодь – це наше майбутнє. Я кажу, ну, я не хочу виховувати якусь бабушку або людину похилого віку, яка, ну, вона прожила своє життя за іншими принципами, ви зрозумієте. І зараз виховувати на старості літ. А з молоддю, да, ми будуємо, зустрічаємося з якимись, ну, директорами, там, ректорами, хлопці у нас є, які, і пропонують, як кажуть, у нас, будемо казати, у нас є таке побажання не тільки говорильня, а то у нас дуже багато піарщиків, як кажуть, у нас попіарились там. Хтось забор зламав, хтось іще щось. Хтось із зброєю сфотографувався, інколи буває таке. Хтось шину поджог і все інше. Ми пропонуємо деякий ряд програм і пропозицій. Тому ми звертаємося. Ну, я кажу, говорю, на даний час нас більше чують в мерії, хоч і кажуть там сепаратісти, все інше, але я кажу, говорю, навіть з Днем захисника нас там підтримали і забрали групу і все інше. Другого менше. Тому, говорю, ну, співпрацюємо. По-перше, я хотів би нагадати, що це громадська організація. Ми займаємося, як кажуть, зустрічаємося в 18 після роботи і потім працюємо. Ви зрозумієте? Ну, зрозуміло, що це вільний від роботи час. Да, вільний. Ну, хтось охотою займається, хтось марки збирає, а хтось бачить в цьому громадською діяльністю займається. Хотів би додати, розумієте, наукове переосмислення тих подій, щоб довести до молодого покоління, воно ще не сформовано, воно тільки формується. Оцей клас навіть, скажімо, проєвропейських сил, проукраїнських сил, він тільки формується. Дуже важко, але іде. Переосмислення науковців, істориків і політологів, це буде десь років через 5, коли вже буде майже, ну, я так думаю, сформована картина
до чого ми прийшли, ми повинні до чогось прийти, щоб з якогось факту, якусь подію, вона повинна розпочатися і закінчитися. Коли вона в процесі, ну, розмовляти про пріоритети або про плюси, про мінуси, ну, недоречно, я так вважаю. Хотів би додати, держава формується з 14-го року. Ну, тут я можу... Держава України, я от вважаю, на мій погляд, до того було так, ні вашим, ні нашим, або так, або так. Добре, я вам щиро вдячний за те, що ви сьогодні прийшли на передачу. Я хочу нагадати, що це була програма «Актуальна». Я Артем Филипенко. Присвячена вона була підготовки до святкування Дня захисника України. До нових зустрічей!